Правоохоронці заблокували стійкий канал переправлення ухилянтів через кордон. Оперативники встановили, підозрюваний причетний до незаконного переправлення значної кількості військовозобов'язаних. За даними слідства, з клієнтів брав близько 4 тисяч доларів і вносив чоловіків як водіїв у систему «Шлях». Зловмисника затримали після того, як одного з його клієнтів не пропустили через кордон, і він змушений був повернути частину коштів, сплачених за послугу. Організатору каналу вже оголосили про підозру. Нині вирішують питання про обрання йому запобіжного заходу. Деталі схеми з'ясовують. 45-річний мешканець Луцького району налагодив схему незаконного переправлення військовозобов'язаних осіб через держкордон України. Він вносив чоловіків в систему «Шлях» як водіїв. Таким чином вони безперешкодно виїжджали з країни та не поверталися. За свої послуги він отримував близько 4 тисяч доларів США з однієї людини. Поліцейські провели обшук за місцем проживання фігуранта, вилучили речові докази по справі, гроші в іноземній валюті, мобільні телефони, комп'ютерну техніку, документи, чорнові записи та інше.